Ця пісня за усі 10 сезонів жодного разу не звучала на голосі, хоча на ній виросло ціле покоління. І цього сезону її наважилася заспівати масовик-затійник Настя Картвелішвілі. Зараз вона готується до суперфіналу у команді ПТП і НК, а ми тим часом згадуємо, як це було. Настю. Усім привіт! Я фіналістка 10-го ювілейного сезону шоу «Голос країни» Анастасія Картвелішвілі. Ваш масовик-затійник, під час карантину мені дуже не вистачає моєї роботи. Але це можливість притримати усі сили, щоб розірвати сцену суперфіналу. Майже так, як це було на «Сліпих». Таблетки від головного болю.